можете бути ким завгодно. Я будущий політолог. Работаю в пожарной инспекции. Железнодорожник. Народный целитель, психонеуроусвоистолог. Психонеуроусвоистолог. Але на цій сцені у вас є можливість стати кумиром для всіх. Отлично! Хотелось бы услышать от вас три «да». Три «да». Спасибо большое. Сьогодні ми продовжуємо пошуки головного таланта України. Поїхали! Грозоски! Піда слова! Найгучніший учасник сезону. Трошки вишилися! Я кажу! Ні! Будет другая композиция! Не надо другой композиции! Зірковий час вуличних шахраїв. Это ваша карта. Ага. На самом деле, это самая крутая реакция Славика. Як брати ошукали у Зілкова. Ідрюн! Талант, на який боляче дивитися. Ой, Боже, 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 Боже. Кошмар. Круто? Да. Вуличний музика, який розчулить журі. Это словно гимн для нашей Украины. Сейчас, мне кажется, это очень важно. Та всі, ким ви неодмінно будете пишатися. Ура!